В Славутичі в рамках грантового проєкту Європейського Союзу «План місцевого економічного розвитку Славутич – драйвер росту відкритої та вільної економіки регіону» впроваджено 23 нові електронні муніципальні послуги для бізнесу, які можна отримати на сайті Славутицького центру надання адміністративних послуг. Зараз ми коротко ознайомимо вас з процедурою отримання цих послуг. Ознайомтеся зі структурою сайту та нашими послугами. Ви маєте можливість отримати електронні послуги – державні, муніципальні. Для отримання електронних послуг вам необхідно пройти ідентифікацію через банк ID. Введіть дані свого аккаунту в Приват24 у відповідні поля або скористайтеся щитувачем QR-коду у своєму смартфоні. Ви отримаєте SMS від Приват24, введіть отриманий код у відповідне поле. Ви пройшли ідентифікацію та отримали доступ до особистого кабінету. В кабінеті будуть зберігатися всі ваші запити. Також ви зможете слідкувати за зміною статусів розгляду ваших запитів. Оберіть потрібну послугу. До прикладу, оберемо послугу 007. Заповніть всі поля відповідної форми. Додайте необхідні документи. Підтвердіть вашу згоду на обробку особистих даних, пройдіть перевірку на антиспам та відправте заявку. Про результат заповнення вами форми заявки система вас повідомить. Якщо все зроблено правильно, ви отримаєте повідомлення адміністратора на електронну пошту з підтвердженням прийняття вашої заявки в роботу. Через деякий час після обробки адміністратором вашого запиту йому буде присвоєно перший статус, далі інші статуси по ходу розгляду запиту. В особистому кабінеті ви зможете слідкувати за розглядом вашого запиту. Якщо у вас виникли запитання, запам'ятайте, що ви можете знайти відповіді на них у розділі «Допомога». Скористайтеся цим. Запитання також можливо задати через форму зворотнього зв'язку. Також для зв'язку з адміністратором ви завжди маєте можливість скористуватися чатом. Якщо у вас виникли питання, ви завжди маєте можливість скористуватися чатом та зв'язатися з оператором.